Миколаївич Шевченко, Лілея. За що мене, як я росла, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, очей не спускають з мого цвіту? Дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіти. Я не знаю, моя сестра. І цвіт королевий схилив свою головоньку червону-рожеву до білого пониклого личенька Лілеї. І заплакала Лілея росою сльозою. Заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась. І на мене, на дитину, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто і лихо заподіяв. Я була дитина. Я гралася, забавлялась. А вона все в'яла, та нашого злого пана кляла, проклинала. Та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили. А мене, не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси отстригли. Накрили отстрижену ганчіркою, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті на мене плювали. От таке ти, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвілає цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, як на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати Лілею снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі? Щоб людей веселила, тих самих, що убили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий! І заплакала Лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько Лілеї.